Святий покров пречистої Марії нас бережу, голубить крізь віки. Така любов, така велика сила проводить нас до мрії, до мети. Свята Марія, звідки стільки сили, що здатна вибачати гнів і гріх? Ми ж розп'яли безжальну твого сина, а ти цінуєш, бережеш нас. Цілую тихо золоту ікону, прошу за себе і за цілий світ, не допусти зневаги і зневіри, і нашу землю вбережи від бід. Там, в небесних краях, де немає землі, проживає наш отець і своїми дітьми. Наш отець дорогий, добрий, добрий такий, у його бороді не заплутавшись бід. На ласкавих руках все ще бежать птахи, а в ногах розквітають квітки. Угорі над отцем виноградя малі, усе дарують йому щедрі ніжні пісні. А праворуч його той єдиний синок, що за людські гріхи прийняв стерний вінок. Ліворуч це голос світа, він не раз і не два до нас завітав. Він приходить до нас, коли служимо цю, і, напевно, співав нам пісню оцю. Ласку щедре тепло віднесе до отця, чисту совісті його посилає в серця. Поклін і шан, Божій Матці цвітаємо, її в молитвах прославляємо, про неї пісеньки співаємо і вірші вдячності складаємо. Горі в поклоні ми руки складаємо, перед образом Марії голови схиляємо. У наших молитвах ми щиро благаємо, будь милостива над нашим краєм. Шукаємо віру в Божій Псонь, живімо у правді і Богу, несемо Марії і надії до Бога Матері Марії. До неньки, до сестри, до брата, щоб щастям повнилася хата, шукаємо захисту любові. У нашій рідній пісній мові радіємо кожній світлій днині і нашій славній Україні. А осінь цього року гірко плаче. Та не за літом, ні, а за людьми. За тими, хто вже сонця не побачить, кого обняли ангели крильми. Ридайте, хмари, вдар же небо грому, нехай весь світ здригнеться у журбі. Останній шлях здолав герой додому, життя поклав в нелегкій боротьбі. І не загоїть час пекучі рани, не змиє дощ кривавий слід. Десь тихо в хаті свічку світить тьма, в якої серце вирвало з душі. Ходила Марія по райському саду, де лілії білі цвіли на вже сніг, і ангел до неї прийшов. Yeah.
Хай Матінка Божа уквітчає нашу землю миром і перемогою. Хай кожна мати діждеться сина, чоловіка, жінка, діти, батьків. Хай Господь Бог оберігає нашу рідну Україну. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Зараз запрошую до спільної молитви Отче наше Богородице Діво за Україну, за наших воїнів і за перемогу українського народу. Повертаємося, діти, до Христового. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І Богою.
і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся благодатно, і Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Ангели Божі, хоронителю мій, ти все при мені стій, рано, вечір, день, ночі, будь мені допомочі, свічечкою засвіти, крицями захисти. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава!